Відкрита трибуна. Як розпізнати педофіла? Да никак, они чаще всего очень сильно похожи на обычных среднестатистических людей, ничем не отличаются, как обычно. Ну, это очень... Все думают, что маньяки, они такие злые и плохие, а на самом деле нет. Ну, я так думаю. Это надо долго наблюдать за человеком. Скандачка это, мне кажется, не решается. Кто-то просто любит детей, кто-то не просто любит детей. Не больше. Я, пожалуй, больше ничего добавить не могу. Я думаю, що це повинні робити люди, які в цьому розбираються. На мою думку, це зробити дуже важко. Так як він, як і всяка людина, може бути одягнений, як і я, як і ви. Тому це дуже важко. І я думаю, в нього, ну якщо він дуже такий уж не врівноважена людина, то в нього якісь будуть різкі рухи або якась не дуже зв'язна мова. Ну, це така лічність, знаєте, неординарна, це як наркоман, алкоголік, то його видно, можна подати по критеріям різним. Педофіл – це такий чоловік, який мало веде спілкування з нормальними людьми і чаще всього так він відлюкувати такий. Даже я не знаю, що вам ответить. Это такое существо, которое может быть похоже на приличного, хорошего человека, но что-то внутри у него такая какая-то есть гадость. И он себя проявляет, наверное, только в близости с детьми. Ну, довольно просто. На мой взгляд, человек всегда будет наблюдать за ребенком, то есть будет такой прямой или непрямой взгляд на него, контакт с ребенком, и вот он будет всегда за ним следить и проходить в те места. И довольно все просто. Відкрита трибуна.